Потяги, літаки і, звісно ж, автобуси. Вони проїхали тисячі кілометрів. Зіграли 13 концертів у 8 країнах світу. Витримати такий шалений темп було непросто. Можу сказати, що втома. Але ми щасливо втомлені. Оркестр «Свободи» турне розпочав в Польщі. Приїхав в Велику Британію, Ірландію, Францію, Німеччину, Нідерланди. Фінішує у Штатах. Заключний концерт на одному з найпрестижніших майданчиків американської столиці у Вашингтонському Кеннеді-центрі. І скрізь і овації, і сльози. Іноді так комок в горлі є таке, і іноді навіть проступають сльози, треба відвертатися. Ну а емоцій стільки, бо разом зібрали українців. І тих, хто давно вже живе за кордоном і працює в іноземних оркестрах, і тих, хто через війну став вимушеним переселенцем. І не думав, що на чужині зможе працювати за професією, що музика та його талант будуть потрібні та оцінені. Вони всі на рівних. І ті, хто давно гастролює, працює з зірками, і музиканти з Києва, Львова, Харкова, Одеси, які пережили всі жахи війни та евакуації. Тому це дійсно вже більше, ніж просто музичний колектив. Це вже майже як сім'я, тому що люди якось так кооперуються, намагаються далі один одному допомагати і після туру. Тобто тут якісь такі розмови, хто куди далі, може, що треба допомогти. Ми спостерігаємо за репетицією у Вашингтоні, на яку музиканти потрапили одразу після довгого переїзду з Нью-Йорка. За час туру вони звикли, що іноді між концертами і поїсти ніколи. Але навіть за таких умов на сцені маєш виглядати ідеально. Ось, наприклад, зараз ми їхали 5 годин з Нью-Йорку сюди на автобусі. І в нас було десь 15 хвилин, щоб зробити щось з зачіскою, з макіяжем, з концертним одягом, який витащили з валіз. Але на це вже не звертають увагу, бо у кожного тут є надзавдання. Не просто круто виступити, не просто показати клас, але і підтримати Україну. Бо кожен такий концерт і збирає гроші на підтримку українських артистів і мобілізує громадську думку на підтримку держави в цілому. Автори ідеї такого туру – генеральний директор Метрополітен Опери Пітер Гелб та його дружина Керілін Вілсон, яку музичні критики часто включають до рейтингу найкращих диригентів світу. Вона й зізнається, сама має українське коріння. Мої прадід та прабабця були з Чернівців. У мене там і досі живуть двоюрідні брати, бо в родині прадіда було 7 сестер. Тож багато родичів живуть в Україні, і я з ними в постійному контакті з моменту, коли почалася війна. Тому і тур на підтримку України, і ця можливість допомогти вітчизняним музикантам для Керілін це особисте. А самі учасники проекту кажуть, спочатку думали, що і не зможуть зібрати повноцінний колектив, бо до Європи евакуювали самих лише жінок. Але проект став подією такого масштабу, що для туру на короткий час з України змогли виїхати і чоловіки-музиканти. Цей проект пішов настільки високий рівень, що вже уряди країн між собою спілкувалися, і якимось чином Міністерство оборони України дозволило виїзд чоловікам з України. Відігравши у Вашингтоні останній концерт, вони, звісно ж, вже за кілька днів повернуться додому, де, на жаль, ніхто з рідних часто і не чекає. Тому що дружина виїхала, отримала контракт в Німеччині, кота я здав батькам, тому якийсь час буду сам. Але нічого, це, напевно, на краще, тому що так я хвилююся тільки за себе, а розумієте, яка ситуація. Музичним колективам часто потрібні роки, щоб зігратися. Тут не було й кількох тижнів, але злагодженість фантастична. Тому що об'єднує не зарплата чи престиж, а сенс того, навіщо вони тут, на сцені, навіщо збирають зали. І кожен концерт закінчують виконанням гімну України у незвичній ліричній обробці. І зал щоразу встає. І виконавці грають не тільки технічно і віртуозно, але вони вкладають все серце і всі свої пережиті емоції. І тому це унікально, тому що нас об'єднує ще й місія – боротися за Україну. Прощатися після всіх цих концертів, аншлагів, емоцій – кожному з них нестерпно гірко. Але у проєкту є свої правила, свій час, свій маршрут. Всі хотіли грати, всі хотіли показати, всі хотіли
знову ж таки, нести це слово про Україну для України у світі. Це вийшло, але вже завтра всі мають розлетітися. І, здавалося, назавжди. Але в останню хвилину автори проекту вирішують через рік зібрати всіх знову, щоб відіграти ще один переможний тур. Ми запланували ще на наступне літо, і це бальзам для нашої душі, бо це розуміння, що зараз не фінал, не кінець, і воно рятує. І так, хочу відвідати Київ із цим оркестром, зіграти у Києві, у Львові, в Харкові, в Одесі. Так, це поки мрія, але я сподіваюся, вона стане реальністю. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Для марафону «Єдині новини».